тихо, тихо, будь ласка. Дві БФшки були згоріли. Пішки ти не можеш. Хлопці під своїм власним ініціативою, проявляючи свій організм, на окремих бронетранспортерах прориваються до них, але згоріло вже кілька коробочок разом з тими, хто там прорватися не може. Що було тільки раніше? Ми що, перший місяць воюємо? Звертались. Вчора ви бачили, що я дар робив? Вчора я там виступав. Після мого виступу вийшов якийсь полковник Заморич і сказав, що ситуація в батальйоні, в 25-му батальйоні середня, може середньо важка. Ні, що злобно з'їхати. Ні, ми через телекамери хочемо зробити. Ми хочемо зробити прес-конференцію. Через прес-конференцію ми хочемо. Ні, немає питання. Донесли. Це звернення хочемо офіційно зареєструвати. Суспільство України все почуло, з якими вимогами виступами. Не тільки є ситуація, набагато складніше, що моя рота зараз знаходиться в оточенні. Набагато складніше. Президент мав з нами зустрітися. В неділю було відео, навіщо були прийняті ці всі вимоги, але не озвучували деякі вимоги. І він знав, що ми до нього прийдемо. У Харкові у нього більш важливіші справи знайшли. Да? А я не хочу зараз сказати, хай він прийде. Завтра, якщо він буде, хай скаже, де коли він буде. І прийдемо хай... сьогодні, хай скаже. Тому що коли в минулому році? Ні. Ми просимо. Вимагаємо. Ми мали Верховну Раду, попали в Генеральну прокуратуру без перешкод. До Яреми. Кого він тут не пускає? Кого він боїться? Він телекамери боїться? Ми їх зачитаємо, але з усім президентством виконали. І канал знає. Реакції ніякої. Дорогу! Дорогу! Шаг назад сделали, шаг назад! Все сделали шаг назад, нехай вот проходим. Да, пропустите. А скажите, мы в помещении можем поговорить под телекамеры? Значить, дивіться, я з'ясовував тільки, що з приводу цього. Значить, в адміністрацію зараз зайти не можна, але в приміщенні приймальні, там у нас є приміщення. Ми можемо зайти зараз. І там... Чому так? Хорошо, а хто прийме? Тому що... Що, прес-конференції не можемо вже? То до приймальня, до громадян. Генерального прокурора говорили в широкому кабінеті, в Верховній Раді нам навіть телекамери поставили. Генерального прокурора. Генерального прокурора говорили в широкому кабінеті. В Верховній Раді нам навіть телекамери поставили. Ви вийшли зараз. Дали можливість. А тут що? А тут не розумієте, що ви воєнне. Розумієте, це не моя власність. А ваша должність не та? Це взагалі народна власність. І він виборний президент. На якій ви посаді перебуваєте? Ну, ще... Це та людина, яка має зв'язок з президентом, я хочу з ним особисто поспілкуватися. Щоб він дав вам певні повноваження. Це завести нас в приміщення, хвилинку, завести нас в приміщення. І ми там сіли під телекамери, зачитали, розповіли, а потім, щоб президент ще сказав, на яку годину завтра він нас приймає. Ми вже два місяці чекаємо, коли він нас має прийняти. Ви розумієте, що це представники батальйонів чи ні? Я перший раз про це чую. Перший раз? Я ні разу не бачив. Скажіть, будь ласка, з керівників адміністрації. Ваших вимог я не бачив. А для чого ви не бачили? Хвилинку. Тому що я хочу подивитися. 10 грудня відправили заказним листом 10 грудня минулого року. Потім в адміністрації президента відмітили, у нас є така сама відмітка. От бачите, як прокурорська відмітка у нас є. Так само на нашому зверненні до президента є відмітка адміністрації президента. І з 10 грудня по сьогоднішній день ми жодної відповіді від президента не отримали. Жодної.
16-му году. Жодної не отримали відповіді. Хто із керівників адміністрації президента сьогодні? Ще раз вам кажу, заказним відправили, є доказ. І є відмітка така адміністрації президента на нашій заяві. Ви зв'язатись з людиною, яка може зв'язатись з президентом, можете? Хто повномочний може з нами бесідати? Зараз рота моя знаходиться в оточенні. І негайно треба вивезти з цього оточення. 5 діб знаходяться. Кожну ніч, кожен день гинуть. 25 батальйон Київська Русь. Перший рот. Підні кліші. 5 діб знаходяться в оточенні. У когось вистачило у військових глузду кинути без бронетехніки, без артилерії на передову. На сепаратистські танки, БТР і БМП. Ну нам ще хто сказав, що вийде, хто так, як його назвали? Хто має телефон, щоб з президентом зв'язатися? Вчора, коли ми були під Мінобороною, вийшов полковник і сказав, що телефон ситуація у 25-го батальйона помічника. Хто знає телефон помічника? Хто знає телефон помічника? Ви справляєтеся зі своїми обов'язками? Як це ви не знаєте телефони своїх керівників? Війна в країні. А чому ви прийшли? А чому ви прийшли? Хто ваш керівник? Ви можете сказати? Слава, як його прізвище? Хто ваш керівник? Хто він такий? Ваш хто керівник? Він починений, нехай покажуть. Ви що, працюєте без керівника? З ким розмовляємо? Як так? Що, нема виконуючого обов'язку вашого керівника? Виконуючий обов'язок є, він зараз розв'язується. Телефон! Дзвоніть йому! Дзвоніть! Як звертається до президента? Ви розумієте, що звідти ми не підемо, чи ні? Іде війна! І ви розумієте, що Порошенко повторює помилку? Ви розумієте, що перед вами не хлопчики стоять? Я розумію. То зробіть, будь ласка, все, що ви можете. Ви плануєте виконуючому обов'язки, хай він зв'язується з президентом. Зараз тут давайте приймати. Чуєш, брате, заступник голови адміністрації зараз прийде. Хто на сьогоднішній день в приміщенні залишився саме за старшим передавом? Ми зайдемо в поміщення і розкажемо. У нас 5 осіб визначено. Ми вимагаємо. Цим я буду розбирати. От зараз прямо цим розбирати. Все інше ми передамо президенту. Ми можемо дати зареєструвати, але президент сьогодні має нам повідомити, по котрій годині завтра ми з ним зустрічаємося. І вони турбуються за своїх бійців, про яких не турбується президент. Вирішуйте його. Зараз сказали, що будете рано в заступнику. Зарано, заступник. Ми чекаємо його, так. А ви зараз за першу роту виведіть їх з оточення. Це перше, що я зараз буду. Тарано вже приїхав. Телефон свій дайте нам. Зараз підійдемо. Чудово. Запишіть телефон його. А ми зараз, ми з президентом. Запишіть. Запишіть, у кого є? Костя, у тебе блокнот. А ось ви на своєму листі запишіть. Тарано, іде заступник, Слава. Заступник голови адміністрації. Тарано. Пусть заводят нас туда, нечего на улице разговаривать. Или Надя, мы спросили, где он сейчас был. В Украине до війна, нікого немало. Нічого, наші правили. За мене питаємо, що ви робите. Ви там як треба з нами робити. Ваш номер телефона. 0,67. 5,5? 27. 90. Як вони? Все батальйони.